2 січня 2026 року президент Володимир Зеленський призначив Кирила Буданова, чинного начальника Головного управління розвідки, новим керівником Офісу президента України. Це призначення є кульмінацією бурхливого періоду внутрішньої нестабільності, спричиненої корупційним скандалом Міндічгейт. До цього, за часів Єрмака, Офіс президента фактично став політичним центром, який контролював уряд, керівників областей і диктував хід законодавчих процесів. Такий контроль створює високі ризики корупції та зловживань. Геополітичний фон нового призначення важко переоцінити, адже нове призначення Буданова відбулося в дуже важливий момент для країни. За день до цього президент Зеленський вперше публічно заявив про практичну готовність мирної угоди на 90%. Одночасно відбуваються серйозні зміни в управлінській структурі влади. Частина функцій Офісу президента передається Раді національної безпеки і оборони. Тобто, проходить реорганізація владних повноважень у контексті політичних та безпекових рішень, що пов'язано із підготовкою до завершального етапу мирного процесу та посиленням ролі РНБО у стратегічних питаннях. Але питання полягає не в тому, хто очолив Офіс президента, а яку модель влади це рішення запускає. Чи йдеться про демонтаж старої системи, чи лише про її перезавантаження? У цьому відео ми заглянемо за лаштунки Банкової, починаючи з 90-х, та спробуємо з'ясувати, що може стати надійним запобіжником від зловживання владою і як це вплине на добробут кожного із нас. За Леоніда Кучми адміністрація президента набула надзвичайно широких повноважень. Тоді її очільниками були одіозні персони – Дмитро Табачник, Євген Кушнарьов та Віктор Медведчук, які поступово перетворили президентський офіс на паралельний уряд. Це часто описують як режим ручного управління та телефонні закони, коли суддям, чиновникам і силовикам просто телефонували з Банкової і давали необхідні вказівки. Ключовою неформальною функцією адміністрації тоді був медіаконтроль через так звані темники – заказні матеріали. Після призначення Медведчука головою адміністрації президента темники почали масово надходити провідним каналам. Human Rights Watch у великому дослідженні про неофіційну державну цензуру описує їх практику як системну, аналізує зміст і наводить фрагменти внутрішніх інструкцій, у яких журналістам прямо рекомендували підсвічувати роль Медведчука у міжнародному контексті та використовувати його позицію як цитатну рамку для подачі подій. Логічним наслідком такої контрольованої медіаполітики стало різке падіння України у міжнародних рейтингах свободи слова. Зокрема, в індексі свободи преси Україна у 2003-2004 роках займала 132 та 138 місце зі 167 позицій поруч з Росією. Винаходом кучмівської епохи стало створення інституту так званих директорів парламенту, осіб, уповноважених адміністрацією президента забезпечувати необхідні результати голосування у Верховній Раді. Ключовою фігурою у цій схемі був Олександр Волков, радник президента і неформальний координатор парламентської більшості в адміністрації президента. Саме Волкова журналісти називали архітектором тимчасових коаліцій, який збирав потрібну кількість голосів під ключові для президента рішення – бюджет, призначення, кадрові пакети. Мажоритарні депутати, які підтримували президентські ініціативи, отримували допомогу із фінансування своїх округів, ремонти, дороги, соціальні об'єкти. Економічні наслідки такої моделі з'являються не відразу, але системно накопичуються. Частина державних ресурсів перестає працювати на розвиток і модернізацію та перетворюється на ренту, плату за доступ, лояльність і мовчання. Кошти, які могли б
піти на інвестиції, інфраструктуру чи створення нових виробництв застрягають у схемах і політичних домовленостях. І що довше існує такий режим, то біднішою стає країна. Атмосфера м'якого правового обмеження, коли формальні правила діють вибірково, а доступ до ресурсів залежить від лояльності, впливає і на інвестиційний клімат. У 1994-99 роках прямі іноземні інвестиції в Україну залишалися мізерними – від 160 до 496 мільйонів доларів на рік. Польща у той самий період залучала від 1,8 до 7,4 мільярдів доларів щорічно. Різниця була не просто відчутною, а критичною для темпів розвитку. Показовим прикладом прямого впливу політичних скандалів на економіку стала справа Гонгадзе та касетний скандал 2000 року. Після оприлюднення записів Україна різко втратила довіру на фінансових ринках. Інвестори відмовилися від українських єврооблігацій, фактично перекривши доступ до зовнішнього фінансування. Для підтримки гривні НБУ витрачав резерви, які впали до критичних показників – від 1,47 мільярда доларів до 1,63 мільярдів доларів. Цей епізод показав, що політична токсичність миттєво перетворюється на втрати у грошах, стабільності та економічних можливостях країни. Апогеєм цього періоду стала приватизація Криворіжсталі у 2004 році. Один із найбільших промислових активів країни продали консорціуму Пінчука та Ахметова за заниженою ціною за 800 мільйонів доларів після запровадження штучних умов конкурсу, які фактично відсікли іноземних інвесторів. Правила були виписані так, що переможець був визначений заздалегідь, що напряму пов'язували із політичним впливом Банкової. Ця угода стала не просто скандальною приватизацією, а публічним маркером відсутності реального верховенства права та рівних правил гри. Міжнародні інвестори побачили, що навіть стратегічні активи розподіляються не через ринок і закон, а через політичну лояльність. На цьому тлі міжнародні рейтинги зафіксували різке погіршення інституційної якості держави. Індекс верховенства права для України наприкінці 90-х, на початку 2000-х опустився до одних із найнижчих значень у діапазоні 0,22-0,18. У Польщі в цей час показник становив близько 0,95. Приватизація Криворіжсталі стала концентрованим доказом того, як політичні рішення напряму транслювалися у втрату довіри, інвестицій і довгострокових економічних шансів. Прихід Віктора Ющенка після помаранчевої революції спочатку дав економіці імпульс. Реприватизація та прозорий перепродаж Криворіжсталі Мітталстіл у 2005 році принесли бюджету 4,8 мільярди доларів і стали сигналом інвесторам про зміну правил гри. Наслідком стало зростання прямих іноземних інвестицій, які у 2008 році досягли історичного піку – 10,7 мільярдів доларів. Однак кредит довіри швидко вичерпався діяльністю так званих «любих друзів» найближчого оточення президента навколо секретаріату президента, перейменована адміністрація. У 2005 році голова секретаріату Олександр Зінченко публічно звинуватив Петра Порошенка, Олександра Третьякова та Миколу Мартиненка у корупційному тиску на бізнес і суди, що завдало серйозного удару по інвестиційному іміджу. Замість прозорих правил в енергетиці зберігалися тіньові схеми через Росукренерго, пов'язану з Дмитром Фірташем. Постійні конфлікти між президентом і прем'єром та втручання секретаріату в економіку зробили країну особливо вразливою до світової фінансової кризи 2008-2009 років. ВВП скоротилось на 15% у порівнянні із трохи більше, ніж 4% у Європейському Союзі.
З приходом Януковича у 2010 році адміністрацію президента перебудували під вузьке коло керованих виконавців. У ній сформувався центр контролю над судовою системою на чолі із Андрієм Портновим. Правосуддя фактично перевели в режим ручного управління через дисциплінарні механізми, кадрові призначення та неформальні домовленості. Показовою стала справа екс-міністра Юрія Луценка. У 2010-2012 роках його засудили за звинуваченням, який Європейський суд із прав людини згодом визнав свавільними і політично мотивованими, прямо зазначивши, що арешт мав на меті покарання за публічну критику влади. У той самий період міжнародні спостерігачі фіксували посилення контролю над суддями після закону 2010 року про судоустрій і статус суддів, який розширив повноваження Вищої ради юстиції, де домінували представники президентського оточення. За даними Freedom House, десятки суддів пішли у відставку під тиском. У підсумку міжнародні інституції дійшли висновку, що судові процеси проти лідерів опозиції в Україні того часу мали політичний характер. Це відобразилось і на індексі верховенства права, який під час президентства Януковича стабільно падав. Якщо у 2007 році він становив 0,28, то впродовж 2010-13 років не підіймався вище 0,20. Фактично, індекс зафіксував повсякденну реальність для громадян і бізнесу. Менше справедливості в судах, більше вибіркового правосуддя та зростання політичного впливу на правоохоронні і судові органи. Окрім судового контролю, адміністрація президента діяла і в зовнішньополітичному вимірі. На початку 2010-х голова адміністрації президента Сергій Льовочкін координував збір коштів з олігархів для оплати послуг Пола Манафорта із метою покращення іміджу режиму Януковича у США та ЄС, де зростала критика стану демократії та верховенства права. Частина коштів не доходила до офіційних контрактів і залишалася як особиста маржа. Це показує, як замість реформ влада намагалася купувати зовнішню легітимність, вбудовуючи витрати на імідж у неформальну систему політичних платежів. Ту саму логіку використання державних інституцій у приватних інтересах видно і у внутрішній політиці. Після повернення Межигір'я під фактичний контроль Януковича адміністрація президента стала одним із бюджетних каналів його утримання. У 2012 році вона укладала договори оренди із ТОВ «Танталіт», компанією, пов'язаною із сім'єю. Формально йшлося про оренду офісів. Фактично ж, державні кошти спрямовувалися на утримання приватної резиденції президента. Світовий банк зафіксував, що у другій половині 2012 року Україна увійшла у рецесію. У третьому кварталі ВВП скоротився на 1,3% рік до року, згодом спад поглибився до 2,5%, причини мали внутрішній характер. Фіскальний тиск вимивав обігові кошти підприємств. Кредитування реального сектору зупинилося через ризики дефолтів і неповернень, а капітальні інвестиції блокувалися загрозою рейдерства. Стагнація 12-13 років частково була наслідком політики адміністрації президента, яка віддавала пріоритет короткостроковому вилученню ресурсів замість довгострокового розвитку. Цю модель посилила відсутність співпраці з МВФ у 2011-2012 роках. Фонд призупинив фінансування через невиконання ключових вимог, підвищення тарифів на газ і тепло до економічно обґрунтованого рівня, скорочення дефіциту бюджету та Нафтогазу, а також пенсійну реформу із переходом до накопичувальної системи і боротьбу із податковими та митними схемами. Водночас бюджет втрачав мільярди на схемах,
Показовою стала Лівелла, яка за сприяння судових рішень імпортувала нафтопродукти без сплати податків, акцизу та мита, завдавши бюджету 3 мільярдів гривень збитків лише за 2010 рік і створивши неконкурентні умови для ринку. Значна частина іноземних інвестицій була фактично поверненням українського капіталу з офшорів. Частка таких кругових іноземних інвестицій зросла із 20% у 2010 році до майже 48% у 2011. Реальні західні інвестори натомість виходили з ринку через неможливість захисту активів від рейдерства, санкціонованого банковою. Наприклад, справа Венко-Прикрченська, де інвестора фактично витіснили з проєкту після перегляду умов угоди та судових процесів, що продемонструвало відсутність гарантій захисту прав власності навіть для великих міжнародних компаній. Наслідком стала поступова втеча західного капіталу, частка західноєвропейських банків в активах банківської системи впала із пікових 40% у 2008 році до 20% у січні 2013-го. Разом із цим зникло й дешеве фінансування, що безпосередньо призвело до подорожчання кредитів для бізнесу. За президентства Петра Порошенка адміністрацію очолювали Борис Лошкін та Ігор Райнін, які були не стільки апаратними керівниками, скільки політичними хабами впливу. Лошкін виступав ключовим посередником між президентом, парламентськими лідерами, партіями та великим бізнесом, зокрема олігархами. Він зустрічався з Рінатом Ахметовим, Ігорем Коломойським, створюючи майданчик для президентських домовленостей. Через ці контакти фінансово-промислові та медійні групи отримували доступ до формування політичного порядку денного і стратегічних рішень, зокрема під час реформування банківського сектору та націоналізації Приватбанку. Райнін своєю чергою координував утримання ситуативної більшості у Верховній Раді для просування президентських ініціатив, включно із судовою реформою, змінами до Конституції у частині правосуддя та бюджетними рішеннями напередодні виборів. Водночас адміністрація дедалі більше сприймалася як неформальна вхідна точка для приватних інтересів. Журналісти фіксували неофіційні контакти Олександра Грановського, якого вважали куратором суддів і прокуратури від адміністрації президента, із прокурорами та суддями, зокрема із головою горизвісного окружного адміністративного суду Києва Павлом Вовком. Олігархи і топ-менеджери відвідували АП непублічно, без офіційних журналів відвідувань. У підсумку адміністрація функціонувала радше як закритий переговорний майданчик, де доступ до рішень визначався не процедурами, а неформальними зв'язками. Попри створення НАБУ і САП та запровадження електронного декларування, антикорупційні реформи не показали одразу відчутних результатів. У 2015 році надходження до бюджету за вироками корупціонерам становили лише $5,000. За перше півріччя 2016-го – менш як $3,000. Водночас, у грудні 2016 року майже 90% українців за опитуванням групи «Рейтинг» вважали боротьбу із корупцією провальною. У нашому відео «Масштабна корупція в Україні. Як знищити зло» ми детально проаналізували, чому антикор-реформа не давала очікуваних результатів. У 2017-му МВФ попереджав, за збереження нинішнього рівня корупції до 2040 року доходи українців не перевищать третини середнього рівня ЄС. Порівнюючи дані Transparency International і World Economic Outlook, експерти МВФ встановили прямий зв'язок між корупцією та добробутом. Підйом на одну позицію в індексі сприйняття корупції додає близько 1,35% до доходу на душу населення і майже 4% до інвестицій. Тобто, корупція – це не моральна вада, а прямий економічний податок на зростання. Для України це означало втрачену траєкторію зближень з ЄС. Навіть зниження корупції до рівня найгіршої країни Євросоюзу
40-45 балів в індексі сприйняття корупції за середнього по ЄС 64-66 могло б підняти ВВП на душу населення до близько 40% від середньоєвропейського. Але бізнес не повірив у глибинні зміни. Передусім у незалежність судів і ефективність правоохоронних органів. І як наслідок, прямі іноземні інвестиції застрягли на рівні 4-5 мільярдів доларів на рік. Недостатньому для швидкого відновлення після кризи 14-15 років. Формальні правила змінювалися, але інституційне середовище залишалося токсичним. За 7 років показник сприйняття корупції від Transparency International покращився із 30 до 35 балів, а номінальний ВВП на душу населення із 2,65 тисяч доларів до 6,38 тисяч доларів. Проте у відносному вимірі розрив із ЄС не скоротився. Рівень залишався близько 20% від середньоєвропейського. Ключова причина – недемонтований центр неформального впливу. Адміністрація президента, а згодом Офіс президента продовжували координувати неофіційні рішення, блокуючи перетворення формальних реформ на реальні інституційні зрушення. До 2022 року в Україні сфери впливу Офісу президента усе більше розширювалися. Ключові рішення від нацбезпеки до фінансів і великих інвестицій дедалі частіше сходилися не у профільних інституціях, а проходили через ручне управління вузького кола людей, які визначали напрям і темп державної машини. Показовим маркером цієї концентрації став Вагнергейт – скандали з провалом спецоперації проти бойовиків ПВК «Вагнер». Те, що мало б проходити через силові органи та міжвідомчі процедури, опинилося у полі політичного втручання. Операцію відклали, інформація витекла, багатомісячна робота спецслужб була зруйнована. А держава втратила можливість притягнути до відповідальності осіб, причетних до війни проти України. А сам факт провалу став індикатором ручного управління у сфері національної безпеки. Паралельно схожа логіка проявилася у фінансово-економічному блоці. Після 2015-19 років Національний банк України мав репутацію однієї з найбільш незалежних і реформованих інституцій – червону лінію для інвесторів і МВФ, опору макрофінансової стабільності. Але автономія НБУ погано вписувалася у модель централізації. Кульмінацією стала відставка голови НБУ Якова Смолія 1 липня 2020 року, коли він безпрецедентно прямо заявив про систематичний політичний тиск. На тлі атаки з боку частини депутатів і публічних акцій під НБУ з'явилися й неформальний тиск. Вимоги, аби регулятор долучався до фінансування дефіциту бюджету через викуп ОВДП, що прямо заборонено законом про НБУ. Додайте до цього юридичну турбулентність через позови щодо націоналізації Приватбанку і отримаєте ситуацію, де довіра партнерів починає сипатися. Мінфін скасував розміщення єврооблігацій на 1,75 мільярдів доларів, бо МВФ поставив програму «Стендбай» на паузу, а сигнали від Великої Сімки J7 стали жорсткими. Фінальний рахунок – дорожчі запозичення та зростання вартості обслуговування боргу. Далі ж ця модель рішення поруч із банковою найбільш відчутно проявилися у великій інфраструктурі. Програма «Велике будівництво» стала флагманом влади в економіці, але її унікальність полягала не лише у масштабі, а й в архітектурі управління. Центр прийняття рішень щодо багатомільярдних інвестицій знаходився не у профільному міністерстві, а в Офісі президента. Координатором виступав заступник голови ОП Кирило Тимошенко. А роль неофіційного менеджера та ідеолога отримав Юрій Голик, людина без жодної офіційної посади в уряді.
Він був присутній на урядових нарадах, спілкувався із підрядниками, впливав на кадрові призначення в Укравтодорі. Пізніші витоки з НАБУ лише підсилили враження глибокої інтеграції неформальних кураторів у державний апарат. Доступ до закритих даних і координація з правоохоронцями виглядали як симптом системи, де правила поступаються особистим зв'язкам. Так, бюрократію можна було обійти і прискорити процеси, але ціною руйнування інституційного контролю. Наслідки проявилися у тендерному ландшафті у 2020-2021 роках. Від 65 до 80% підрядів зосереджувала вузька група компаній, яку називали дорожнім картелем. Зокрема, Автомагістраль Південь, ОНУР, Ростдорстрой та інші. Конструкція тендерних вимог, акцент на великих обсягах аналогічних робіт і фінансових гарантіях фактично відсікала середніх українських та частину міжнародних гравців. Ринок ставав не просто менш конкурентним, а він ставав передбачуваним у найгіршому сенсі, коли переможці визначаються не лише якістю пропозицій, а правильним місцем у системі. У такій конфігурації інвестори лише спостерігали, як декларації про покращення інвестиційного клімату розходяться із практикою. Організація економічного співробітництва та розвитку прямо зазначала, що розповсюдженість корупції підриває довіру інвесторів і роблять бізнес-середовище менш передбачуваним. Замість стабільних правил презентаційні ініціативи на кшталт інвестиційних нянь, які не дали реального ефекту. Бізнес-індекси фіксували стагнацію і падіння довіри. У другій половині 2020 року індекс інвестиційної привабливості опустився до 2,4 із 5 балів. У 2021-му піднявся лише до 2,7. Американська торгова палата окремо наголошувала на проблемах судової системи та непередбачуваності регуляторної політики. Двох речах, які вбивають інвестиції швидше за будь-які податкові ставки. А восени 2020 року Україна отримала ще й удар по фундаменту – верховенству права та антикорупційних запобіжниках. Конституційна криза, коли Конституційний суд України фактично демонтував електронне декларування, стала сигналом не лише внутрішнім, а й зовнішнім. Кримінальну відповідальність за недостовірне декларування скасували, повноваження НАЗК обмежили, тисячі посадовців де-факто втратили реальну відповідальність за приховування статків. Система, яка була умовою співпраці з ЄС і МВФ та символом після майданних реформ, перестала працювати одним рішенням. І наслідки були не лише політичними, а й фінансовими. ЄС призупинив макрофінансову допомогу на 600 мільйонів євро, а співпраця з МВФ опинилася під загрозою. Уряд знову закривав бюджет дорожчими запозиченнями, фактично перекладаючи ціну інституційного провалу на платників податків. Апогеєм ризиків надмірної централізації влади стало ухвалення 22 липня 2025 року скандального закону номер 1241-4, який поставив під загрозу незалежність антикорупційних органів. Коли централізація торкається антикорупційних органів, ключового запобіжника для довіри донорів і суспільства, вона починає напряму загрожувати фінансовій стабільності та міжнародній підтримці. В умовах, коли не покрита міжнародною допомогою потреба у фінансуванні на 26 рік сягала 23 мільярдів доларів, потрібна впевненість, що кошти використовуються прозоро і не стають заручниками політичного контролю. Закон 1241-4 лише оголив цю проблему. Повномасштабне вторгнення РФ створило об'єктивні передумови для централізації управлінських процесів. В умовах війни це було виправдано швидкістю ухвалення рішень і відповідальністю за безпеку. Проте із часом тимчасова антикризова логіка почала закріплюватися як постійна модель управління, навіть у сферах, де надзвичайний режим уже не був безальтернативним. Поступово Кабінет міністрів, Верховна Рада, незалежні регулятори втрачали реальний вплив.
Формальні процедури та колегіальні механізми відходили на другий план, а центр ухвалення рішень зміщувався до неформальної вертикалі в Офісі президента, яка не мала чітко визначених повноважень, прозорих процедур і зрозумілої підзвітності. Але саме вона дедалі частіше визначала політику від безпеки до економіки. Андрій Єрмак став ключовою фігурою цієї моделі. На відміну від своїх попередників, він вийшов далеко за межі ролі політичного координатора. Його вплив охопив зовнішню політику, де він часто дублював або фактично підміняв Міністерство закордонних справ, а також силовий та економічний блоки. Управління здійснювалося через систему кураторів, заступників керівника ОП, кожен із яких відповідає за окремі напрямки. Олег Татаров, Ростислав Шурма, Олексій Кулеба, Андрій Смирнов. Ця система часто працює в обхід профільних міністерств, розмиваючи межі відповідальності та послаблюючи інституційну роль уряду. Одна з найпомітніших ознак концентрації влади – кадрова політика під лояльність, призначення керівників стратегічних органів, зокрема Держмитслужби та БЕБ, часто проходили через Офіс президента, а ключовим інструментом стали ВО. Без відкритих конкурсів і з повною залежністю від політичної волі, бо такого посадовця можна звільнити в будь-який момент. Лише під тиском міжнародних партнерів і ризиком втрати іноземного фінансування влада запустила конкурси, але Україна прострочила один із структурних маяків МВФ. Призначення голови Держмитслужби відтермінували до кінця 2025 року. Схожа логіка проявилась і щодо НБУ. У жовтні 22-го року голова НБУ Кирило Шевченко подав у відставку. Офіційно через здоров'я. Але контекст вказував на політичний тиск. У перший рік війни НБУ фінансував дефіцит бюджету через прямий викуп держоблігацій. Шевченко наполягав на обмеженні цього механізму, тоді як на Банковій хотіли більше друку гривні. Конфлікт усередині правління, зокрема із першою заступницею Катериною Рожковою, став фактором дестабілізації. Обмеження її повноважень викликало додаткове невдоволення Офіса президента. Синхронно з відставкою проти Шевченка відкрили кримінальне провадження НАБУ щодо подій в Укргазбанку. Хоча справа формально стосувалася періоду до його роботи в НБУ, таймінг підозри та розшук сприймалися як ознаки політичного тиску за недостатню лояльність. Австрійський суд відмовив в екстрадиції, що побічно підкріпило версію про політичний мотив. Призначення Андрія Пишного закріпило інтеграцію НБУ у владну вертикаль. Регулятор став менш публічно конфліктним із Мінфіном і погодився на його домінування у рішеннях. До вересня 24-го року економічний блок в ОП курував Ростислав Шурма, намагаючись зібрати управління енергетикою та промисловістю в одних руках. Це принесло серію скандалів. Зелений тариф, виплати сотень мільйонів гривень сонячним електростанціям на окупованій території Запорізької області. Власник – брат Шурми. НАЗК зафіксувало конфлікт інтересів. Укрзалізниця, закупівля рейок на 666 мільйонів гривень у компанії, пов'язаних із партнерами Шурми, що викликало підозри у просуванні свого бізнес-кола. Попри репутаційні ризики, Шурма тримався на посаді довго і був звільнений у вересні 24-го року, переважно після тиску США, які сигналізували, що вважають його токсичним. Його бекграунд – багаторічна робота в структурах Ріната Ахметова, пояснював і просування моделі 10-10-10, зниження податку на прибуток, ПДФО та ПДВ до 10%, яку партнери критикували через відсутність компенсаторів для бюджету і потенційну вигоду для металургії та сировинних галузей. А у квітні 2025 року НАБУ відкрило справу проти Шурми щодо розкрадання понад 345 мільйонів гривень державних коштів на Одеському припортовому заводі. У підсумку кадрові рішення від ВО у силово-фіскальних органах до перестановок у НБУ та економічному блоці працювали як механізм підпорядкування інституцій політичній вертикалі, послаблюючи незалежність
підзвітність і довіру у іноземних партнерів та суспільства. Відповіддю Офісу президента на загострення конфлікту між державою і бізнесом у 23-24 роках стало створення Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. Її подали як майданчик діалогу із захисту підприємців від тиску силових та фіскальних органів, навколо якого ОП вибудовував наратив. Держава чує бізнес і готова його підтримувати. Формально Рада – дорадчий орган при президентові з правильним переліком завдань. Аналіз законопроєктів, удосконалення регуляторної політики, оцінка стану свободи підприємництва та налагодження взаємодії між владою і бізнесом. Проте її поява була радше реакцією на кризу, ніж системною ініціативою. У 23-24 роках тиск правоохоронних органів досяг рівня, за яким бізнес уперше за роки війни почав діяти консолідовано. Символічною точкою стала справа інвестбанкіра Ігоря Мазепи у січні 24-го року. Затримання на кордоні з маски-шоу та заставою 700 мільйонів гривень у справі 10-річної давнини бізнес сприйняв як сигнал залякування. На тлі цього публічного тиску ОП активізував зустрічі з підприємцями і запустив Раду як інституційне оформлення діалогу. Втім, на практиці цей діалог виглядає радше фасадним. Порядок денний і результати засідань непрозорі. Публічних звітів немає, а поведінка силових і фіскальних органів істотно не змінилася. Показовим є і склад Ради. У ній відсутні представники малого бізнесу, хоча саме він забезпечує найбільшу зайнятість і внутрішню економічну стійкість. У червні склад Ради розширили і оголосили плани створити подібні органи в регіонах, але масштабування форми не вирішує проблему. До того ж, Андрій Єрмак продовжує очолювати Раду з підтримки підприємництва, залишаючись водночас членом Національної інвестиційної ради та Нацради з питань антикорупційної політики, що концентрує вплив, але не створює незалежного механізму захисту бізнесу. Результати політики впливу ОП наочно підтверджуються в індексі економічної свободи, який зростає повільно із 5,5 до 5,24 порівняно із 2022 роком. Україна і далі належить до переважно економічно невільних країн. Настрої малого бізнесу на 25-й рік біля історичного мінімуму – 2,3 бала. А частка підприємців, які очікують погіршення, зросла до 47%. Понад 65% підприємців в опитуваннях 23-24 років скаржаться на тиск правоохоронних органів, сферу, яку де-факто координує один із найвпливовіших представників Офісу президента – Олег Татаров. Тож допоки ключові причини – фіскальний і адміністративний тиск, корупція та несправедливе правосуддя – залишаються незмінними, Рада з підтримки підприємництва ризикує бути не інструментом реального захисту бізнесу, а зручним фасадом для демонстрації діалогу. Подолання корупції лишається найпопулярнішим запитом для змін серед підприємців. У підсумку формується замкнене коло. Корупція та ручне управління знижують довіру, а падіння довіри напряму б'є по інвестиціях і здатності держави фінансувати відновлення. У 2023 році показник індексу інвестиційної привабливості становив 2,44 бали із 5 можливих, а у 2024-му – 2,49 бали. 79% керівників компаній вважають інвестиційний клімат несприятливим. Серед ключових проблем, окрім війни, називаються корупція, тиск силовиків та тіньова економіка. Українські підприємці відкрито скаржилися. За роки війни та панування Банкової вони відчували ризик змарнувати черговий історичний шанс на
покращення економічної політики, якщо радикально не зміняться підходи. Зростання неформальної влади ОПУ відчутно вдарило по бізнес-клімату і довірі суспільства. По-перше, судова і антикорупційна реформи залишаються напівреформами. Формальні органи працюють, але очищення гальмуються кадровими важелями та вибірковою лояльністю. Навіть після ліквідації ОАСК у 2022 році його судді зберігали статус до індивідуальних рішень Вищої ради правосуддя. Проблему фактично законсервували. Ціна затягування стала відчутною. За підсумками 2025 року Україна недоотримала 3,6 мільярдів євро через невиконання індикаторів Ukraine Facility у частині судової та антикорупційної системи, зокрема щодо посилення складу ВАКС і перевірки доброчесності суддів. По-друге, та сама модель проявляється в економічних регуляторах. Легалізація азартних ігор, задумана як детінізація і доходи для бюджету, перетворилась на зону неформального кураторства. Радник, пов'язаний з ОП, Борис Баум, фактично впливав на ліцензування на тлі слабкості комісії з регулювання азартних ігор та лотерей України. Найгірший наслідок – ліцензія 1xBet у березні 2022 року. Уже під час вторгнення компанію публічно відбілювали і навіть обіцяли 500 мільйонів гривень інвестицій у військові облігації. Після доказів зв'язків 1xBet із громадянами РФ і суспільного резонансу ліцензію анулювали. Баума звільнили, але кейс оголив ризик, коли ручні рішення стають питанням нацбезпеки. По-третє, воєнна централізація зайшла в енергетику та Нафтогаз, де ставки критичні. У листопаді 2022 року керівником Укрнафти без прозорого конкурсу став Сергій Корецький. Прибуток компанії за 23-24 рік задекларували на рівні 40 мільярдів гривень, що подають як доказ ефективності, хоча на результати істотно впливали високі ціни на пальне та монопольні позиції у держзакупівлях. У січні 23-го року до наглядової ради увійшов Ростислав Шурма і залишався там навіть після звільнення з Офісу президента у вересні 24-го. Лише наприкінці 25-го року, після корупційного скандалу навколо мережі Тимура Міндіча, Офіс президента був змушений оголосити про чергове перезавантаження наглядових рад енергетичних держпідприємств. Політика ручного управління, реалізована через усі описані вище механізми, мала руйнівний вплив на інвестиційний клімат України. Офіційні дані про зростання прямих іноземних інвестицій до 4,2 мільярдів доларів у 2023 році радше ширма, що приховує реальну кризу. 75% інвестицій у 2023 році та 64% у 2024 році становили реінвестовані прибутки, а не новий капітал. Понад 24% іноземних інвестицій – це повернення українського капіталу з кіпрських і нідерландських юрисдикцій. За 11 місяців 2024 року приплив приватних іноземних інвестицій впав на 14%, що сигналізує про вичерпання ефекту відкладеного попиту та втому інвесторів від непередбачуваної політики. Це прямий наслідок того, що економіка керується адмінресурсом і корупційними домовленостями, а регулятори і суди залишаються інструментом впливу, що ставить під загрозу не лише поточний розвиток, а й майбутню інвестиційну спроможність країни. Ініціатива президента щодо передачі аналітичної роботи до РНБО і залишення за Офісом президента лише патронатних функцій може бути поверненням процесів у конституційне русло. РНБО, на відміну від Офісу президента, є конституційним координаційним органом із питань національної безпеки і оборони при президентові України. Делегування повноважень РНБО вирішує проблему легітимності рішень. Якщо раніше стратегічні рішення розроблялися в ОП і спускалися вниз, то тепер вони мають проходити через процедуру голосування в РНБО, де представлені керівники різних гілок виконавчої влади.
Це теоретично створює майданчик для дискусії та вироблення збалансованих рішень. Водночас ця трансформація несе в собі прихований ризик перетворення РНБО на інструмент колективної безвідповідальності. Якщо рішення Ради, наприклад, про накладання санкцій чи перерозподіл ринків, виявиться незаконним або корупційним, притягнути до відповідальності конкретного винуватця вкрай важко, адже голосували всі, а він візував. Перенесення економічних питань на майданчик РНБО також створює небезпеку виведення їх з-під громадського контролю під грифом «цілком таємно», аргументуючи це воєнною необхідністю. Тож без введення жорстких запобіжників РНБО ризикує перетворитися з органу координації оборони на інструмент легалізації рейдерства та політичної розправи. Щоб унеможливити узурпацію влади в новому форматі, архітектура запобіжників має бути побудована на 3 конкретних стовпах. Першим і найголовнішим має стати законодавче запровадження персональної, майнової та кримінальної відповідальності для членів РНБО за голосування за завідомо неправомірні рішення. Другим запобіжником має стати чітка фільтрація повноважень. Необхідно законодавчо заборонити РНБО підміняти собою суди та антимонопольний комітет в економічних питаннях, які не стосуються безпосередньо тероризму чи зовнішньої агресії. Будь-які рішення, що обмежують права власності українських суб'єктів, санкції, націоналізація, повинні мати відкладену дію до моменту підтвердження їх законності Вищим антикорупційним судом у стислі процесуальні строки. Це створить необхідний судовий бар'єр для свавілля виконавчої влади. Третій рівень захисту стосується самої природи Офісу Президента. Якщо ОП дійсно перебере на себе виключно патронатні функції, це означатиме кардинальне, а не косметичне зменшення впливу. Патронатна служба за законом про державну службу не має права давати обов'язкові вказівки міністрам, депутатам, головам ОДА чи керівникам держпідприємств. Патронатні функції передбачають організаційну підтримку роботи президента, ведення юридичного та комунікаційного супроводу, але ж аж ніяк не ухвалення ключових рішень. Якщо реформа відбудеться, будь-який дзвінок з ОП із вимогою призначити свою людину автоматично кваліфікуватиметься як перевищення службових повноважень, яке чиновник має право і зобов'язаний ігнорувати. В обов'язки керівника ОП у цій моделі входитиме лише організація робочого дня президента, комунікаційний та юридично-технічний супровід. Він має стати, по суті, висококваліфікованим адміністратором президентської канцелярії, а не тіньовим віце-президентом. Ми уважно читаємо всі ваші коментарі. Поділіться, що, на вашу думку, потрібно зробити, аби унеможливити шкідливу концентрацію влади Офісом Президента. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network.